У нас є одне бажання – працювати з Юдітою Отоною для Виноградівщини, для людей просто. Призначити тимчасово виконуючого обов'язки голови Галицької районної державної адміністрації Карпатської області Пети Юдіту Отону. Я кажу, що на мою особисту підтримку, де би я не був, Юдіта Отона може розраховувати кожен день. І Виноградівщина це відчує. Я вам даю слово. Обіймана моя посада, яка на сьогодні дуже відповідальна. Я максимум прикладу зусиль, щоб зберегти мир, злагоду і додати до того, що вже зроблено, додати максимум зусиль, енергії, знань, навиків. Я вважаю першочерговим завданням знайти компромісний варіант співпрацю із депутатським корпусом, із владою, з органами місцевого самоврядування і в першу чергу з громадянами. Для Закарпаття, для Винограду ідеальний вибір. Я впевнений в тому, що вона справиться. Але було б дуже добре, якщо б всі чвари, які виникали, десь непорозуміння, острі вугли, згладьте, що стосується і сміття у Виноградовському районі. Не втручайте політику в ці рішення. Я прошу всіх, не по мірі можливості, а кожен день з тими сім'ями, які сьогодні, яких хлопці захищають Україну, мати контакт. Прошу прийняти людину у вашу команду і працювати на результат.